На Миколаївщині стартувала осіння призовна кампанія. Близько 5 тисяч новобранців, а вже найближчого тижня підуть до війська живим оркестром, урочистим парадом та побажаннями вдалої служби. Проводжали сьогодні на центральній площі міста перших строковиків. На центральній площі Миколаєва сьогодні зранку велелюдно підтримати своїх синів, братів та друзів з найважливішим кроком у житті кожного справжнього чоловіка прийшли найдорожчі люди. Переживаємо сильно, теж зрозуміло. Ну, не відкосиш, молодці. Вони не збирався. І не хотіло. Пойду і відслужу, да? А то мій другий син в армію йде. Серед цьогорічних призовників – Руслан Колотило. Хлопцю 20 років. Він вже має освіту та останній рік працював за спеціальністю. На питання, чому вирішив піти служити, відповідає коротко. Довг перед родиною. Хочу служити так же, як і всі. Провести Руслана до армії приїхала і старша сестра. В родині є військовослужбовці, тому вибір брата підтримує. Я дуже горжусь своїм братом, тому що він у мене дуже відповідальний, і я рада, що він у мене такий мужественний. Дуже горжусь своїм братом. Зараз ці юнаки ще невпевнено крокують центральною площею. Вже завтра на них чекає військовий вишкіл у навчальних центрах. Після підготовки служба за розподіленням у частинах. Для чого потрібна срочна служба? Срочна служба потрібна для того, щоб обучити людей военному делу. То есть, чтобы люди, которые будут, будучи уволены в запас, в случае необходимости, могли быть призваны в войска по мобилизации и уже тогда применяли свои навыки и умения на практике. До зони проведення антитерористичної операції під час несення служби ці призовники відправлятися не будуть. Після бойового злагодження та тренувань вони поповнять списки резервістів. Именно сегодня родина нуждается в сильной, боеспособной армии. А сильная боеспособная армия всегда в первую очередь держалась на сильных, хорошо обученных, хорошо оснащенных и, что самое важное, сильных духом и патриотичных солдат. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.